На Закарпатті активно відновлюють автошляхи. Зокрема, днями кипіла робота на дорозі Іршава-Сільце. Були задіяні десяток робітників та понад 5 одиниць техніки. Ремонт цієї ділянки розпочався ще минулого року, розповідає Степан Бобик, голова Іршавської ОТГ. Проте його не завершили. Ми зверталися з проханням до нашого депутата, до Валерія Лунченка, з тим, щоб все-таки продовжити роботи на дорозі Іршава-Сільце. Минулому році ми зробили до стадіона. От у першому шарі асфальтобетону верхній шар там має щити порядка 5 сантиметрів, але це пообіцяли нам, що до пасхальних свят. Тому, дякуючи начальнику служби автомобільних доріг Закарпатської області Борису Борисовичу, він все-таки підрядника зумів переконати, бо я так розумів, що коштів ще нема, але роботи вже почали робити. І ви бачите, дуже гарні відгуки. Очільник Іршавської ОТГ впевнений, відновлення цього автошляху створить комфортні умови пересування не лише для жителів міста, а й цілого району. Адже до 70% населених пунктів Іршавщини треба добиратись саме цією дорогою. Нагадаємо, про виділення коштів на ремонт дороги Іршава-Сільце клопотали народні депутати України Валерій Лунченко, Василь Петьовка, Роберт Горват, Владислав Поляк. Наразі район отримав комфортну ділянку дороги, важливу для сполучення.